доволі часто проводять змагання із мотоспорту, адже у місті є гарний мотодром із трамплінами різної складності. Мінлива осіння погода не стала на заваді і нині проведенню відкритого Кубку Сміли з мотокросу 2021. На змагання приїхало майже 50 спортсменів з різних куточків України. Це туристична привабливість міста та розвиток спорту, зауважив, вітаючи учасників та глядачів чемпіонату, міський голова Сміли. Тож міське керівництво долучилось до проведення цих престижних змагань, адже це честь приймати їх на нашій землі. І ми раді всіх вітати в нашому місті. Що ж вам побажати? Побажати, перш за все, перемоги хочеться всім. Але все ж таки я особисто буду вболівати за смілян. Вибачаюсь перед усіма, але смілянам бажаю зайняти перші місця. Тому успіхів, наснаги, перемоги, нехай сьогодні свято вдасться. І у вас все буде в сім'ях, в родинах, в місті, в ваших містах, все буде гаразд. Зі святом, дорогі друзі! Під час урочистої частини привітали і іменинників. Це були зовсім юні мотоциклісти. Без благословінь для спортсменів від священнослужителя на змаганнях теж не обійшлось. Дуже хочеться, щоб це місце об'єднувало всіх спортсменів з нашої держави, з цілої різних областей, які приїжджають. Тому що чим ми можемо ще представити Смілу? Це один із тих моментів, які об'єднує. Я закликаю Боже благословення на кожного із вас. Нехай Господь вас оберігає, щоб всі сьогодні витримали цю нагрузку і переміг, щоб достойний. Цих молодих спортсменів. Перевірка себе, суперників та траси перед випробуваннями також була обов'язковою частиною програми. Моральна підтримка друзів теж має значення. Роман Косенко вперше бере участь у мотокросі, тож має свої плани на ці змагання. Почну з того, що купив я мотоцикл рівно рік назад. Десь такий час спробував свої сили, сподобалося. В цьому році це мої перші змагання. Загалом скажу, що мотоспорт, мотокрос, ендуро – це все адреналін на найвищому рівні. Такого не продають в аптеках, його можна отримати тільки тут і зараз, на стадіоні, на змаганнях. Тож які у вас розрахунки? Розрахунки, насамперед, перемога над своїм страхом, тому що я впевнений, кожен спортсмен сьогодні переживає не менш за мене, тому я думаю, що в усіх все вийде. Сьогодні переможе кожен, тому що в першу чергу треба перебороти себе, треба перебороти свій страх і не боятися приймати участь і пробувати себе. А трасу вже спробували, вже заїжджали? Так, як трасу вже спробували, траса дуже слизька, сьогодні буде дуже весело і дуже феєрично, тому слідкуйте за нами, а ми будемо там. Слідкувати дійсно було за чим, адже перегони – це дуже захоплююче. Ревіння моторів та мотоциклісти у яскравій екіпіровці. Спортсмени використовували всі свої знання і навички та потужність своїх залізних коней. Тож заїзди були видовищними і боротьба запеклою. Змагатись на мотодромі в мікрорайоні РПЗ прибули не лише кремезні чоловіки, були й зовсім юні мотоциклісти. І хлопці, і дівчата, незважаючи на не дуже зручну через погодні умови трасу, були налаштовані рішуче. Скажи, скільки ти вже займаєшся цим спортом? Ну, вже буду закінчувати третій курс. Не страшно тобі? А чому пішов в цей спорт? Ну, тут можна приїхати, після проходити повороти, займати перші місця. А важко тренуватися, не страшно? Важко, ну не страшно. Не страшно? Ну, в деяких місцях там упражнення є таке, де страшно. Ніколи не падав? Падав, звісно ж. Не боїшся падати? А сьогодні які у тебе вже є перемоги? І предыдущих я приїхав, четвертий. А сьогодні які хочеш місця? Перше. Ми бажаємо тобі перемог. Як давно займаєшся і чому захопилася як дівчинка саме цим спортом? Займаюся 3 роки. Ну,
мій тато почав займатися, я теж захотіла, мені сподобалось. Не страшно? Ні. А що саме подобається? Які емоції відчуваєш, коли їздиш? Ну, якийсь кайф свій, ну не знаю. Ти у багатьох змаганнях брала участь? Не дуже, ну, нормально. То вже якісь перемоги маєш? Так. Да. А взагалі траса як тобі сьогодні? Не дуже. Не дуже складна? Це просто, що важко їздити, да, по трасі? Ну, дуже важко, да, їздити, дуже мокра і слизька траса. Ну, але ж ти вже приготувалась? Ну, так. Удачі тобі. А ти теж їздиш? Так. Більше? Скільки років? Вже 2 роки їжу. І як? Мені подобається. Чим саме? Ну, не знаю, мабуть, індивідуальність яка, типу, ну, дівчинки взагалі не займаються таким спортом, тому якось, мабуть, єдині такі, ну, якось так. Дівчинці, не страшно травмуватись, наприклад? Ще не травмувалась, так що не знаю. Ти обережно їздиш? Так. Які емоції теж відчуваєш, коли ти, ну, на трасі або тренуєшся? Скільки взагалі треба, щоб тренувати? Ну, ми тренуємося раз на неділю. Виїжджаємо по вихідних, а так взагалі емоції, ну, екстрим якийсь, знаю, якось так. Змагання на трасі з крутими схилами та трамплінами відбулись у різних вікових категоріях. Свою вправність мотоспортсменів продемонстрували всі учасники – від найменших до ветеранів. Учасники 50. Категорії є дітки, подростковий, 50, 65, 85, 125 дівчатки, дівчатки у нас троє тут їздять, і Open MX1, MX2, любителі і ветерани. Ну, зараз їздять тут MX1 і MX2. Самі такі титулованих, самі такі у нас. Тобто є тут титуловані спортсмени, автоспорт, да, мотоспорт? Мотоспорт, є. Ну, а далі будемо дивитися. Тобто змагання високого рівня, да, вважається? Ну, да, якщо такі приїжджають, то да. Тож в результаті в перегонах в класі MX2, де змагаються майстри спорту і кандидати, третє місце посів відомий смілянський гонщик Дмитро Кугот. Також Смілу представляли учасники мотоклубу «Ендуро-клуб Сміла» Роман Косенко, Микола Яровий та Олександр Лобода. Організаторами відкритого Кубку Сміли з мотокросу виступили дві громадські організації – місцева «Авто-Євросила» та обласна навчальний спортивно-технічний центр «Сова». Генеральним спонсором стала мережа магазинів побутової техніки «Асоль». Змагання відбулись під патронатом міського голови Сергія Нанка та Смілянської міської ради.